У суботу у парку імені Кожедуба відбувся забіг під назвою «Суми забіг». Хто вийшов на старт і хто святкував у підсумку перемогу – далі у сюжеті. Сумчанину Валерію Мирончику 57 років. Займатися бігом почав 2 роки тому. Прийшов на забіг з певною метою. Як мінімум показати свій час, яким є, і як людина захоплюючася, його поліпшити. Змагання «Суми забіг» планувалось провести у червні, на День молоді. Карантинні заходи внесли свої корективи, говорить організатор забігу Віталій Івах. Ми його планували ще на День молоді, на 26 червня, потім через карантин цей захід перенісся. Сьогодні стартує близько 130 сумчан, і не тільки сумчан, є гості з Харкова, з Краматорська, з Житомира, Чернігова, здається, Києва. Біжимо 3 кілометри, 9 кілометрів для дорослих і 500 метрів для дітей. Першим з чоловіків 3 кілометри пробіг сумчанин Олександр Прудніков. Не зовсім задоволений, але я отримав задоволення від самого бігу. На дистанції 9 кілометрів серед чоловіків переможцем став сумчанин Олексій Медінцев. Зараз форма непогана. 2 тижні тому долали Ironman половинку. Фізична форма зараз дуже добра. Компанія дуже нас склалася крепко, то прийшлося трошки поборотися. Відомий ультрамарафонець Євген Глива з Охтирки програв Олексію лише кілька секунд. Задоволений, що можна було в колі друзів побачитись, пробігтися, що все нормально. Серед жінок найкращий результат на дистанції 3 кілометри показала Анастасія Самсон, а на дистанції 9 кілометрів – Юлія Капуста. Усі учасники забігу отримали на фініші подарунки від організаторів та медалі фінішера. Отримав медаль і Валерій Мірончик. Ви нагадали, що потрібно зупинити годинника? Так, вдалося. Я покращив свій результат на 20 хвилин. 6 секунд. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.